Якою є нині оперативна ситуація поблизу міста Бахмут? Ситуація залишається складною та все ж контрольованою. І ми з батальйоном «Свобода» і інші підрозділи стоять на позиціях, завдають окупантам величезних втрат. І в певних моментах є контратакувальні дії, і як ми бачимо, закінчуються вони успіхом для нас. Кацапи, вони притримуються своєї тої ж старої радянської жуківської тактики. Вони б'ють усім, що в них наявне, СПГ, різні типи РСЗО, дуже крепко валять артою. І як і було, знищують просто квадратними кілометрами. Ми, в свою чергу, б'ємо по ним точково, завдаючи їм артилерійських ударів, артилерійських, мінометних, з різних установок. Після того наша піхота вже допрацьовує. Піхота, розвідка, артрозвідка, коригувальники. Тобто приймається величезний спектр дій по максимальному знищенню окупанта з нашої землі і максимальному збереженні життів наших бійців. Пане Романе, ви згадали за артилерію. Ми з моїм колегою сьогодні згадували, що логістика – це досить важливо. І якщо говорити за логістику окупантів, то наскільки вона в них погіршилася? Тому що розуміємо, що ви, усі українські бійці, захисники та захисниці, зараз тримають місто під вогневим контролем, під вогнем артилерії перебуває, і окупантам певно, що важко підвозити свої БК, підвозити техніку поближче і так само свій особовий склад. Важко, однозначно кацапам важко. І чим кацапам важче, тим то краще для нас. Тому що ті покидьки, перепрошую, приперлися на нашу землю і почали цю вакханалію, яка зараз відбувається в 21 столітті. Тому чим більше ми їх знищимо і ми їх повбиваємо на нашій землі, тим менше вони перспективі, подальші будуть лізти на нашу землю. Адже кацап – це істота, яка невгамонна, яка єдине, що з нею може зробити, це вбити і знищити. І тоді тільки воно заспокоїться на тому концерті в Кобзона мучительному. Власне так, шляхи логістичні в кацапів набагато ускладнилися. Наша артилерія працює якісно і знищує при будь-якому виявленні руху їхньої техніки чи то їхнього особового складу пересування, наноситься їм враження, і це враження приносить їм великих втрат. Можу на невеличкому прикладі сказати, ми з батальйоном «Свобода» на тому відтінку, який нам довірений, тільки за вчорашній день кацапи понесли порядка там 20 з цих своїх свинособак втратами, там, чи то 200-ми, чи то 300-ми, казати, адже цю інформацію поки що немає. Та все ж таки є точно, що вони знищені, і так чи інакше вони ліквідовані, вони не боєздатні. І такі процеси відбуваються щоденно. І такі процеси відбуваються не лише з особовим складом, а з їхніми мінометними установками, з їхніми артилерійськими установками, з їхньою броньованою технікою, з їхніми складами. При виявленні будь-якого кацапського опорника він знищується. І на тому крапка. Пане Романе, неодноразово гості, які доєднувалися до спілкування в нашому етері, згадували таку тезу, що, мовляв, зараз немає надзвичайної важливості заходити безпосередньо в саме місто. Набагато важливіше, скажімо, контролювати ту ж таки висоту біля Кліщіївки, так само просуватися в районі Берхівки, а сенс заходити в місто, яке фактично зруйноване вщент, немає. Чи погоджуєтеся ви з такими думками? Тому що нам надзвичайно цінна якраз таки безпосередня думка і точка зору військових, які перебувають на позиціях, так? А не просто там, скажімо так, в експертному середовищі перебувають і роблять припущення. Ви бачите, ви розумієте, орієнтуєтесь? Будь ласка. Насамперед, я б в прямому етері не хотів би говорити, які приймаються дії з приводу вашого запитання. Ні, безумовно. Адже кацап моніторить і попросить. І це може нести певні наслідки. Єдине, в чому можу запевнити, в тому, що приймається величезний спектр дій. І він якраз таки і забезпечить те, що ми виб'ємо окупанта.
Бігом його тим чи інакшим способом, на жаль, зараз сказати не можу. Тоді, якщо можете розповісти щодо номенклатури озброєння, що використовує ворог, ви вже згадували. А ось хто саме протистоїть? Зрозуміло, що неважливо, це там морський піхотинець, штормзетівець. Якщо є зброя, то він використовує. І так само це все одно він несе смерті загрозу нам, і цей окупант. Але менше з тим, за вашими спостереженнями, за вашою інформацією, хто зараз протистоїть саме на Бахмутському напрямку? Які підрозділи? Ну, тут величезна, ну, тут величезна селянка. У кацапів з цим теж, ну, є великі проблеми, адже вони не понесли великих втрат. Ще Бахмут намагається штурмувати з липня 22-го року і навколишні населені пункти навколо Бахмута. І за цей період вони там понесли більше 100 тисяч втрат, так чи інакше, чи то 200, чи то 300. Ми, власне, його чимось потрібно допоповнювати. От вони й допоповнюють їх з глибинки тими ваньками, що там поймали десь бухаючого біля якогось магазину, почали його там 5 днів крокувати і кинули в цю м'ясорубку. Тому сказати, що там якісь надзвичайні спеці, цього не можна. То, що там тільки назва від того, що вони називають себе якось дешеве, то, власне, то тільки назва, адже вони в більшості свої доукомплектовані цими частково мобілізованими. Заради справедливості скажу, є в них певна категорія, які розуміють, що робити, які вміють воювати. Та все ж таки, це не переважна більшість, це меншість, і це дуже-дуже невелике коло, так би мовити, якихось особей. Здебільшого це в них все частково мобілізовані, і які просто, по суті, прийшли сюди, їх пригнали сюди, щоб просто вмерти. І от власне, це основна задача. Хоча, насправді, той контингент про це ще навіть не розуміє, що все рівно вони всі тут поляжуть. Перепрошую, що можливо якось грубувати. Пане Романе, ми говоримо про окупантів, тому це все абсолютно допустимо в прямому ефірі і можемо про це говорити. Чим більше буде ліквідовано окупантів, тим менше смертей буде на території нашої країни. Пане Романе, як щодо кадирівців, тому що і в групі АТЕШ, партизанського руху спротиву, повідомляли, що нещодавно поблизу міста Бахмут були розбиті кадирівські підрозділи, тіктоп війська, і вони навіть були розбиті швидше, ніж ті мобілізовані, тому що втекли швидше з позицій. Можливо, вам розповідали побратими із інших підрозділів, що вони бачили саме ці тікток-війська, і, можливо, ви знаєте, чим відрізняються вони за рівнем підготовки своєї бойової. І також, коли ми бачимо відео з тікток-військами, то екіпірування у них досить таке потужне. В них все при собі є, якщо порівнювати з тими ж чмобіками і вагнерівцями, які втекли, точніше, яких завербували в'язниці? Ну, перш за все, ці кадировці відрізняються від всіх інших тим, що вони вміють пасти овечок. Ось це перше, що вони вміють. Причому я говорю це в прямому сенсі. Це чисто овцепаси якісь. Те, що вони там якось вдягнуті краще, ну, фінансування таке є, тому що той Кадиров сидить на фінансові гонці і витягує максимальне фінансування. От, насправді, ну, ми ж всі розуміємо і всі знаємо, що то вони заточені під одне, або розстрілювати в третьому ешелоні кацапів, які відступають, відбігають, тобто заграда отряду, або відповідно знімати тіктоки. На щось більше вони не спроможні від слова взагалі. От таке заключення. Я насправді не здивуюся, якщо виясниться, що то, що там частину розбило, то прекрасно, але що інша якась частина ще там порозстрілює цих кацапів, які в перспективі будуть ще відступати. От, чомусь мені так здається, і дуже-дуже сильно здається, що таке ще буде. Таке вже було, зрозуміло, і таке ще повториться. Пане Романе, дякуємо вам, дякуємо, що знайшли можливість доєднатися, розповіли про все. Нагадаю нашим глядачам, що з нами був на зв'язку Роман Конон. Дякуємо.